Скажіть, будь ласка, дуже хочу виграти грін-карту. І я зателефонувала за адресою. Це взагалі нереально. Управління Державної міграційної служби Хмельницької області не працює ні з якими посередниками. Ми знаємо, що є багато агенцій, які пропонують, як навіть гарантують безпроблемну візу. Вони з нами не працюють. Входять все, весь повністю пакет документів. Запис, анкета, приглашення, страховка. А які ви даєте гарантії, що мені дійсно відкриють візу, наприклад? Ми не даємо повністю гарантії, тому що ніхто вам не дасть гарантії, а хто дасть, тот вре. Добре там, де нас нема. Уявіть, лише цього року за кордон виїхало більше 11 тисяч наших громадян. А скільки було ошукано тих, хто планував це зробити? Вітаю, в ефірі «Шахрайські схеми» – проект, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. Здебільшого українці за кордон прагнуть не від доброго життя. Вони покидають рідну країну в пошуках заробітку. Хто сам, а хто з родиною. Останнім часом більшість стала виїжджати у чужі краї для того, щоб там залишитись назавжди. Така міграція – явище не нове. Проте нині з'явилося чимало тих, що прагнуть нагріти руку на чужих бідах і проблемах. Країни Європи вигадують десятки нових правил для того, аби убезпечити себе від напливу трудових мігрантів. Шахраї ж обіцяють залагодити всі питання з отриманням необхідних документів швидко, легко і неабияк дорого. В даний час дуже багато різних фірм, організацій пропонують в найкоротші терміни оформити, наприклад, ваш виїзд на постійне місце проживання в різні країни. Наскільки це реально? Ну, це взагалі нереально. Управління Державної міграційної служби Хмельницької області не працює ні з якими посередниками. Особа не може подати по дорученню документи на оформлення дозволу на виїзд на постійне місце проживання. Для того, щоб оформити дозвіл на виїзд на постійне місце проживання, особа особисто звертається в територіальний підрозділ ДМС із заявою про оформлення документів для виїзду за кордон. Якщо ми беремо особи, які досягли 16-річного віку, вони звертаються тільки особисто. Особи, які не досягли 16-річного віку, звертаються їхні законні представники, тобто батьки. І особи, які в'язані судом недієздатними або обмежено дієздатними, звертаються їхні опікуни чи піклувальники. Ці самі туристичні фірми, вони можуть тільки надати консультативну інформацію. А от оформити документи – це тільки через Державну міграційну службу, звертатися тільки в Державну міграційну службу. Більш детально знати про цю процедуру оформлення документів для виїзду на постійне місце проживання можна зателефонувати на гарячу лінію, яка постійно працює в управлінні Державної міграційної служби, або зайти на сайт Державної міграційної служби. Ця процедура вона триває до 3 місяців. Можливо, бути 2 місяці, 3, це все залежить від проведення перевірок, як швидко проводяться перевірки. Людину після проведених перевірок і прийняті рішення повідомляється протягом 5 днів на поштову адресу. Людина з цим повідомленням має зняти з реєстрації місця проживання і звернутися в управління Державної міграційної служби з довідкою про зняття з реєстрації місця проживання, з паспортом громадянина України і з паспортом громадянина України для виїзду за кордон для проставлення штампа про оформлення документів для виїзду на постійне місце проживання. Тобто через посередників це неможливо. Якщо брати статистику останнього року, то найчастіше наші громадяни виїжджають в Сполучені Штати Америки, в Республіку Польща, в Російську Федерацію і в державу Ізраїль. Компетентні органи розповідають, що візові шахрайства для них не є новинкою. Аферисти щоразу вдосконалюються і вигадують нові схеми. За свої послуги аферисти просять від 150 до 500 євро. Однак нерідко такі візи не проходять перевірки. Також натрапити на візового махінатора можна в інтернеті, у мережі чимало оголошень, у яких пропонують допомогу з виїздом чи то в Ізраїль, чи то в США, чи навіть у сусідню Польщу. Типово, коли люди зв'язуються з шахраями, контакти яких знайшли в інтернеті. Аферисти обіцяють практично усе налагодити. При цьому, якщо поспілкуватися з агенціями більш детально. Нині дуже популярною країною для еміграції є США. Алло, здравствуйте. Скажіть, будь ласка, дуже хочу виграти грін-карту. І я зателефонувала за адресою. Так.
Ви займаєтеся оформленням цих документів, всього, так? Mm-hmm. Тому що, на жаль, я англійською не володію. От наскільки ми допомагаємо взагалі в заповненні повністю все. Зрозуміло. А якщо от я буду все робити через вас, так, з вашою допомогою, це збільшить мої шанси виграти цю лотерею? Ні. Ми просто вам даємо 100% гарантію правильної подачі. Що без помилок, без нічого буде. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ще такий нюанс. А скільки я маю вам заплатити, от ви ці, що надаєте послуги, от на який бюджет мені розраховувати? На даний момент, щоб заповнити анкетку, в нас коштує 600 гривень. Це подання ваших даних на розіграш. А вже після виграшу, якщо ви з нами хочете співпрацювати, щоб ми вам допомогли, тоді ми вже з кожним клієнтом працюємо індивідуально. Тобто ми даємося по документах. Ми тоді вже вам говоримо, скільки що буде коштувати. Угу. Ну хоча б приблизно мені ціни назвіть, щоб я знала, на що. Ну приблизно мінімум ви маєте мати $1000, це повністю офіційно на співбесіду, на медогляд. Україна традиційно входить до першої п'ятірки країн за кількістю охочих взяти участь у розіграші Green Card. Посольство США в Києві попереджає жителів України про масове розсилання підробних електронних листів стосовно диверсифікаційної візової лотереї Green Card, що охопила весь світ. Аферисти таким чином хочуть ошукати отримувачів, переконуючи їх сплатити неіснуючий збір за участь у візовій лотереї. Ми знаємо, що є багато агенцій, які пропонують, як навіть гарантують безпроблемну візу. Вони з нами не працюють, вони нас навіть не знають. І вони вимагають дуже-дуже великі кошти. Так, і якщо, наприклад, ви хочете поїхати як турист, побачити Америку, ви можете все читати на сайті, і ви не повинні платити більше, ніж консульський збір. І це залежить від курсу долара, так? Так, доларами зараз це є $160. Тоді я знаю, так. І я раніше жив, працював в Україні 2 роки, ну, викладав англійську мову, і ще маю багато друзів тут, і вони завжди питають, ну, я хочу подорожувати трошки по Америці, я приходив до агентства, і вони мені сказали, що треба платити за документи, за штампи, і вимагають $1000. І це незаконно, це шахрайство, і ми сильно рекомендуємо не слухайте їх, коли вони кажуть, що знають, як ми працюємо. Людина повинна знати, що вона може сам подавати на заяву. А якщо не знає англійською мовою? Якщо не знає англійською, там онлайн на сайті є українська, є російська. Версія, так? А по грін-карті, от розкажіть ще за цю можливість виграти грін-карту, тому що я знаю, дуже багато українців виграло грін-карту. От саме про ці умови. Тому що агентства і це пропонують, на жаль, у нас, ви розумієте? Так, це може бути проблемою, якщо ви колись подавали через агентство, і вони зараз ще мають ваші дані. І може ви один раз 10 років тому подавали, але те, коли вони кожного року подають для вас, ви навіть не знаєте, ви можете дізнатися після того, що ви виграли грін-карту, ви навіть не знали, тому що ви не подавали, але до вас дзвонили і сказали, так, ми подавали для вас, ви виграли, але ми маємо вашу інформацію, якщо ви хочете грін-карту, треба нам щось сплатити. І це шахрайство, це нелегально. І якщо це трапляється, будь ласка, до нас звертайтеся. Угу.
І хоча у посольстві стверджують, що жодної копійки платити не потрібно, в агенціях стверджують, що їх послуги платні. Так вони допоможуть оформленні документів на необхідній мові та за що далі беруть гроші, якщо все залежить лише від вашої співбесіди у посольстві. Незрозуміло. Висновок лише один – заплативши гроші, ви жодних гарантій не матимете. Ми зателефонували до однієї з компаній, які пропонують візову підтримку. Убезпечуючи себе, навіть вони не дають жодних гарантій. А скажіть, а що потрібно і скільки мені обійдеться, наприклад, якщо я хочу поїхати там за кордон для оформлення, от ваші послуги, скільки коштують? Куди за кордон? Наприклад, в Польщу. 3000 гривень стоїть. Входять все, весь повністю пакет документів. Запис, анкета, приглашення, страховка. А які ви даєте гарантії, що мені дійсно відкриють візу, наприклад? Ми не даємо повністю гарантії, тому що ніхто вам не дасть гарантії, а хто дасть, тот вре, тому що все залежить все одно від консульства. Ну, по практиці людям відкривають рідко, бувають відкази, ми в такому випадку ще раз переподаємо безплатно, вот, но в основному відкривають. От людина, яка вперше кудись, як кажуть, їде, от що би порадили людині там, чи вона хоче на постійне місце проживання, чи вона хоче просто подорожувати, от до чого вона має бути готова? Взяти на заміточку треба те, що якщо ми говоримо, наприклад, про постійне місце проживання, то тут, звичайно, до посередників немає взагалі сенсу звертатися. Тобто це треба звертатися лише до міграційної служби, це той орган, який надасть адміністративну послугу, відповідно, до того терміну, який встановлений законодавством. Ось, якщо ми говоримо про якісь туристичні подорожі, то, звичайно, наприклад, окрім консульств, да, тих країн, куди людина збирається. Так само можна і звернутися до офіційних туристичних фірм, які вже безпосередньо не один рік знаходяться, як кажуть, на ринку праці. Є репутація вже, мають, так, звичайно, вже мають свою певну репутацію. Ось, і, в принципі, по тим самим навіть відгукам колег, друзів, так, рекомендацій, ось, звертатися і тільки тоді після цього вже робити якісь певні кроки. Тобто наперед взагалі немає сенсу це все робити. Проконсультувалися, склали план дій і відповідно діяти до того плану. А на сьогодні все. І пам'ятайте, шахраї поруч!